Артилеристи оперативного командування «Захід» отримують завдання вийти на вогневий рубіж і знищити умовного противника. Ми з максимально можливою швидкістю виїжджаємо в район вогневих позицій, займаємо вогневі позиції і по даній цілі, яка нам вказана, ми виконаємо вогневе завдання. У тренуваннях беруть участь три бойові розрахунки – системи залпового вогню «Град». Це машина «Град» БМ-21, дальність її 21 кілометр, поражає площадь 3 гектара. 20 снарядів заряди! Батарея, по цілі 101, залпом, 333! Після цієї команди усі три машини РСЗВ «Град» мали би здійснити потужний залп. Проте в умовах навчань його не буде. Стріляти з забороненою Мінськими угодами зброєю в районі проведення операції об'єднаних сил не можна навіть на полігонах. Непомітність, швидкість, точність розрахунків та злагодженість колективу. Таку формулу успіху артилеристи напрацювали з початку війни, коли ще брали участь в боях на Сході. Активну стадію антитерористичної операції підрозділ пережив без втрат та поранених. Тоді діяли так, що ніхто про те не думав. Реально треба було діяти, допомагати своїм хлопцям, виручати їх в складних, як сказати, умовах. Люди вчилися тоді. І навчилися дуже добре. Потрібно виїжджати в район вогневих позицій і залишати їх з максимально можливою швидкістю для того, щоб противник не встиг відповісти нам на наші удари. Щоб не втрачати швидкості під час виконання бойових завдань, артилеристи мають кожен свій рух довести до автоматизму. Це головна мета тренувань. А оскільки вже третій рік застосування реактивної зброї заборонено Мінськими угодами, бійці мають постійно тренуватися, щоб не втрачати навичок. Щоб ми не забували сам принцип роботи, і навчання ми щось нове навчаємося. Навчання в підрозділі відбуваються щонайменше раз на тиждень. Артилеристи кажуть, за наказом готові повернутися на передову. Проте додають, краще б для такого наказу не було підстав. Краще, хай це вирішають політики. Ніхто не хоче так миру, як військові. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Донецька область, 5-й канал.